А ми вже на нашій кухні, недільний сніданок триває, ми вже будемо готувати щось смачне. Якщо ви щойно прикинулися, швидко втягайтеся за нами на кухню, і ви ще все встигнете приготувати до чаю смачненькі, солоденькі трубочки. Отже, Аліса Іванівна, що ми робимо? Треба розморозити шарове тісто, підпилити стіл борошном. Який складний рецепт. Так, да, ми дуже швидко все готуємо, бо на дворі є весна, і я думаю, що у кожній родини є що робити, так? Так. Тому прискорюємо весь процес приготування, для того, щоб він не займав дуже багато часу у нас вдома. Шарове тісто ми купуємо. Його розкриваємо обережно. Якщо необхідно, десь підрівнюємо трошечки, підкачуємо краї. Якщо ви спитаєте, чому не можна купити одразу трубочки, то я вам скажу, якщо зранку запашно відчувається такий запах солодких трубочок, в хаті зразу стає якось уютніше, так? А якщо їх просто купити, то такого запашного ранку у вас не буде. І так, тісто розкачане завтовшки. Нельзя сирим тісто їсти. Не можна, так. Тісто розкачуємо шаром завтовшки 3 мм, нарізуємо на такі стрічки, десь завширшки 2 см, 2-2,5 см. Ви зможете нарізати? Будь ласка, давайте спробуйте такі тоненькі стрічки. А ми поки що з дівчатами будемо навчатися хлопцями, да, їх крутити. Розбирайте собі по одній трубочці кожний. А якщо в нас нема таких трубочок вдома? Тоді вам бажано піти на ринок і купити або магазин. Там, де ще зранку такі форми. Ні, це треба зробити заздалегідь. Отаку накриваємо трубочку, 0,5 сантиметра залишаємо від кінця, від голим, да, відкритим, для того, щоб під час випікання тісто буде збільшуватись і може перекрити нам вхід. Ми не зможемо наповнити з двох боків трубочку. Тому 0,5 сантиметра ми залишаємо, тако притискуємо. Бачите, дівчатка, хлопчики, бачите? І тако накручуємо трубочку такими рухами. Крутимо трубочку, тісто просто тримаємо і накладаємо один на одне, бачите, таким чином, щоб виток був один на одному, бачите, на половині. Коли закінчується тісто, ми тако притискуємо і ставимо трубочку, можна спочатку на стіл, а потім зараз будемо укладати на деко наше. Так, давайте я вже візьму декілька стрічок. І ми з дітками будемо їх накручувати. Ви так само можете вже обирати собі трубочку. Так, беріть таку стрічечку і не розтягуйте. Вона дуже така тоненька і ніжна. Тому будемо працювати дуже обережно. Кладаємо, дивіться, так швом донизу, притискуючи, ні, не зверху, отако, знизу, і отут хвостик отако притискуючи, розумієте, тісто не торкайтесь, інакше воно під час випікання, воно зараз липнеться, не буде розшарування у нас, і трубочка дуже буде негарна, і теж не трогайте, залишайте місце одну від одної, добре, таким чином, правильно поклав у всякому випадку, молодець, так, слухняно. Уважно слухав, все зрозумів, як треба класти. Ти мамі допомагаєш вдома? Будь ласка. Іноді? А що ти? Вона не говорить. Бачите, тут неправильний шаг. Коли не говори, не допомагаєш? Ми накрутили невірно, тому виріб буде не дуже гарний. Обернати грушки мої. Молодець, це головне. Конструктор з-під ніг, так? Дуже татусі полюбляють конструктор під ногами, це я точно знаю. Особливо стати на якусь детальку зранку. Дуже маленьку, так? Дуже маленьку детальку.
Зразу ранок починає такий добрий, веселий. Голосно всі прокидаються. Дуже швидко. Діти в нас же тут займаються арт-мистецтвом. Малюють на борошні. Як на морі, так? Борошно на нашій програмі – це дуже корисна страва для дітей. Вони всі полюбляють його зі столу їсти пальцем. Або не малювати на ньому, або так? Малювати на ньому. Або мазати руками. Угу. Нам вже стіл не треба витирати, стіл чистий, діти витерли. І так, трубочки у нас вже накручені, ми їх відправляємо випікатися при температурі 220-230 градусів 10-15 хвилин до золотисто-коричневого кольору. А що ми будемо? Отдихати. А ми з вами будемо чекати. Дякую вам за роботу, дітки. Давайте подивимося, що у нас з вами вийшло. Час минув. Ми з вами виймаємо наші трубочки випечені і почекаємо трошки, щоб вони охололи. Тим часом ми приготуємо з вами крем, правильно? Так, беремо посуд відповідний. Дівчата, беріть міксер. Так, вершки охолоджені. Треба їх добре так зболтати. Можна відміряти дві склянки, можна вливати, як ви собі вважаєте потрібно, за вашим об'ємом ваших трубочок або кількістю. Бо трубочку можна крутити велику, можна крутити маленьку. Дві склянки вершків вливаємо. Просіюємо дві ложки цукрової пудри, для того, щоб він був більш смачніший, солодкий. І додаємо ванілі на кінчики ложки для покращення смакових якостей. Так, можете приступати збивати. Включіть, будь ласка, міксер, перевірте, він працює на першу швидкість. Так, можете тепер вставляти, скромляти і поступово докладав збивати масу. А ви, будь ласка, додавайте змішане молоко по ложці, оцю масу збиваємо. Ми вже три думали. Горячий. Подивіться, бачите? Оце є взбитий крем нормальної консистенції. Щоб він залишав чіткий малюнок на поверхні. Припиняємо збивання. І можна приступати до виймання трубочок. Так, тримаємо прихватки. Давайте я запрошу дівчаток постарше допомогти мені витягти. Дівчатка, відійдіть трошечки. Можете мою достати? Беремо трубочку, таку трошечки прокручуємо і виймаємо. Готові, да, напівфабрикати, складаємо на тарілочку. Да, будь ласка, по черзі давайте підходьте, тільки дуже обережно, тому що вони гарячі.
продукту, що у нас з вами залишилося, отрималось при формуванні наших трубочок, ми можемо використати для посипки. Беремо невелику кількість кокосової крихти і збираємо всі крихточки, які ми з вами отримали під час витягання трубочок із форми. Бачите, да? Ми їх зачищуємо, таку можна зробити. Подрібнити їх і з'єднати з кокосовою крихтою. Так. Воно перемішується. Тако робимо крихту, якою будемо прикрашати трубочку. Не трогай. Прибираємо стіл. Так. І будемо прикрашати. Беремо кондитерський мішечок з гладкою трубочкою, вигортаємо його і набираємо крем. Крем ми зробили з вами і різку, да? Збили вершки кондитерські з згущеним молоком. Додали трошки цукрової пудри та ваніль для того, щоб покращити смак нашого крему. Він вийшов такого світло-коричневого кольору. Да? Крихту собі залишаємо, беремо тарілочку, де будемо укладати наші вироби. Тримаємо трубочку, вставляємо такий мішечок до кінця і наповнюємо крем з одного боку і з іншого. Наші отримані отвори притискуємо крихточку, укладаємо на тарілочку. Це зрозуміло? Будь ласка, давайте, беріть трубочку. Вставляємо трубочку, натискуємо, натискуйте крем. Натискуємо з одного боку, з іншого. І далі будемо що, занурювати, да, в крихточку. Дуже добре. Укладайте на тарілочку по колу, так? Да, будь ласка. Крихта, яка у нас відломується, можемо теж збирати в нашу посипочку, розумієте? Наповнюйте, наповнюйте, щоб була повна трубочка. І взагалі всіх бажаючих і запрошую до нас на навчання Миколаївський професійний промисловий ліцей. За професіями навчання кухар-кондитер, кухар-бармен. Є інші професії, так що, будь ласка, приходьте до нас на навчання. Дуже добре, молодці. Слідуйте, будь ласка. Постійно тако поправляйте мішечок, щоб у вас крем був у руках, так? Будь ласка, да. Так. І з іншого боку. Ви пам'ятаєте, да, ми пів сантиметра відступали від формочки, щоб у нас можна було нормально наповнювати два отвори, так, рівномірно. Випускаємо повітря і потім починаємо знову ж роботу, так, занурюємо мішечок, натискуємо на його. Бачите, так от, щоб крем у нас вийшов на поверхню з іншого боку, тепер з іншого сторони, так, протискуємо, надавлюємо, так, протискуємо і тут присипаємо. Будь ласка, тримайте ви тепер мішечок. Дуже добре, молодці. Так, звичайно, беріть трубочку. Угу. Крихточка у нас є. Стромляйте, да, і натискуйте, добре. Хто слідуючий? Будь ласка, підходьте. Угу. Ти будеш, так? Да? Добре. Домовились. Що у нас отвір маленький, ми можемо трошечки так підрівняти, да? Щоб нам було зручніше струмляти нашу формочку, наповнювати кремом. Так, будь ласка, дайте мішечок. Мішечок відпускайте. Так,
дівчата, складайте. Ні, так, один рядочок складайте, щоб ми з вами зараз ще будемо їх прикрашати цукровою пудрою, посипати, щоб вони були смачні і солодкі. Ви любите солодкі, дітки? Так, і ми зараз їх зробимо дуже смачними та солодкими. Ви будете набирати крабсів? Давайте, вигортайте той комішечок, добре, на руку, і набирайте ще крему. Так, а ми поки що з вами присипемо їх цукровою пудрою. Давайте, хай дівчата дорослі наповняють ще трубочку нам. Да. Ми збираємо все цю крихточку, так? Да? Іди сюди до мене. Будемо прикрашати наші трубочки такою цукровою пудрою. Почекайте, не спішіть. Беремо невелику кількість. Давайте я вам покажу одну, а ви потім самі повторите за мною. Добре? Так, вставайте, будь ласка, на місце своє. Беремо невелику кількість, приставляємо до трубочки отакими рухами легенькими. Бачите, присипаємо. Воно дуже сильно сипеться, тому будьте дуже обережні. Добре? Давайте ще дівчата, потім кожен по черзі собі присипе трубочку. Да? Добре? Так, молодець. Присипаємо тако, да. Молодець, так. Да. Рівномірна така повинна бути посипачка. Так, слідуючі, будь ласка, передавайте. Да, будь ласка. Спочатку починайте. Нічого нам всім вистачить. Ще зараз по дві будемо, да, посипати. Так, давайте я перейду до вас ближче. Тако, тримай. Тако, ручку став, да, тако будемо посипати, да. Щоб були у нас трубочки солоденькі і смачні, да. Так, слідуючі, будь ласка, давайте нам слідуючі, помічник, ідіть до нас ближче. Обережно, бачите, він вже просипається. Над трубочкою тримайте. Так, молодець. Можете слідуючі просипати. Дівчата, що до вас виходить? Так. Молодці. Дивіться, щоб у вас по всій довжині трубочки було посипано рівномірно цукровою пудрою. І так, одна тарілка у нас вже готова. Зараз ще дівчата нам наповнюють другу тарілочку, так? Присипимо цукровою пудрою. Давайте поприбираємо робоче місце. Ні, станьте тут, будь ласка, коло мене. І чекайте, поки у нас дівчата зробимо ще одну з дівчатами роботу. Дівчата, що там у вас? У нас вже останні дві. Коли притискуєте, дуже швидко витягаєте. Повинні так тримати, поки у вас не піде в об'єм, розумієте? Струмляємо трубочкою, натискуємо крем, отак, щоб ви відчували. Тоді тільки занурюємо у крихту, будь ласка. Отже, дітки, трубочки у нас вже готові, ми можемо запрошувати наших любих матусь їх скуштувати. Сьогодні разом з вами ми прокидалися та пекли смачнющі трубочки. Що для них було потрібно, давайте згадаємо. Для смачних трубочок нам потрібно тісто листкове 1 кг, крем 400 грамів, молоко згущене варене 100 грамів. Недільний сніданок добігає кінця. Сподіваюся, що вам, як завжди, з нами було весело та смачно. А за тиждень вмикайте телеканал «Миколаїв» о 9-й годині. Ми вам скажемо доброго ранку, залишайтеся з нами, у нас як вдома.